нас ще є добрий тиждень на підготовку цієї виставки, я б хотіла запропонувати мешканцям Южного, у кого є якісь цікаві фотографії, і вони вважають, що вони мають право бути на цій виставці, будь ласка, приносьте. Та взагалі не треба нічого приносити, не треба нічого друкувати. Треба просто в електронному вигляді скинути на мою сторінку, наприклад, у Фейсбуці, на месенджер. І ми вже їх роздрукуємо в тому форматі, в якому вони потрібні.